На Сумщині вшанувало ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме 14 грудня закінчилось будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. Шостого квітня близько першої години 23-ї хвилини стався вибух на Чорнобильській АЕС. Чорнобильська біль – це біль всіх людей всієї України. Я особисто, мої батьки з Чернігова, це 80 кілометрів від Чорнобиля. Я пам'ятаю цей час, коли як всі переживали, як всі хвилювалися. На заході вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Я був 26-го на 27-е взорвався, це була трагедія, а я вже 26-го там був. Я працівник міліції, участковим був тоді. І ми виселяли город Прип'ять, 30 тисяч населення. Ми 27-го числа у 3 часа, у 15 часов вже стояли в городі Прип'яті, построєні, і людей приглашали в автобуси. Ми готували роботу для того, щоб строїтелі могли возвести, построїти ці стіни саркофаг. Тому дуже важливо було зберегти їх як професіоналів, як можна довше, щоб вони змогли працювати і виконувати ці роботи. А ми були як розходний матеріал, прежде всього, для того, щоб убрати эту радиацию. Тряпками, щетками, руками не уберешь эту пыль. Уровень радиации был очень высокий. Вот эти работы мы выполняли. Будем жить, мужики. Будем жить. Даже если 30-летними будут заживо нас хоронить, прикрываясь красивыми бреднями. Будем жить. Пломбировали, опечатывали будинки, тому що нам сказали, що до 1 вересня люди повернуться і діти підуть в школу. Так що була дисципліна дуже жорстка в нас, і ми там сутками пропадали. Потім нам дали посвідчення, всюди було написано перебування, везде. Что в Чернобыле, что в Припяти. В области непосредственно было 29 тысяч принимали участие ликвидаторов. Это всех категорий. Первая, вторая и третья категория. И осталось в данный момент 7,2 тысячи. Можете представить, какие масштабы? Потому что чем... И это же люди, которые тогда принимали те участие, где-то порядка 30 лет, которым было 30, ну не более там 35. Маргарита Сахно, Сергій Мілевський. На часі новини.